Сьогодні у Миколаєві розведуть Південно-Бузький та Інгульський мости. Зустріч з морпіхами 36-ї окремої бригади переноситься на завтра, 25 жовтня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Сьогодні з акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» вийде гідрографічне судно ГС-82. У зв'язку з цим в Миколаєві розведуть Південно-Бузький та Інгульський мости. Планується, що розведення мостів пройде з 12.00 до 13.00. Резервним днем для виходу корабля вибрали 25 жовтня. Зустріч з морпіхами 36-ї окремої бригади переноситься на завтра, 25 жовтня. В Миколаєві військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти, які виконали завдання із захисту територіальної цілісності та незалежності України в зоні проведення операції об'єднаних сил, ініціюють пам'ятну ходу. Початок об 11-й годині від головних воріт парку Перемоги. Колона рухатиметься проспектом Героїв України, далі Адміральською до меморіалу воїнів Ольшанців. Початок урочистого мітингу о 12-й годині. В Миколаєві стартує фотоконкурс, ініціаторами якого виступили члени Миколаївської організації Національної спілки фотохудожників України. Конкурс присвячений пам'яті фотохудожника Бориса Панова. Одна із перших фотографій Бориса Івановича. Це одна з перших фотографій Бориса Івановича. Називається «Самогонщиця». На ярмарку він відзняв жінку. Колоритну жінку, нашу, українську. З бутилкою красивого самогону, скрипаль на дальньому плані. Тут барабан, все як треба. Ну, як на ярмарку. Ми посилали через головпоштамт, але посилку зупинили, викликали Бориса до органів. Мовляв, порочить честь нашої країни. Дивно, але коли він довів, що це не так, що це мистецтво, і пішла фотографія ця по всім виставкам, вона назбирала найбільшу кількість нагород. Вдова Бориса Панова, Марія Панова, тримає в руках буклет з фотографіями чоловіка. Вона знає історію створення кожної світлини з цього альбому. Розповідає їх організаторам фотоконкурсу пам'яті фотохудожника. Борис Іванович був, як кажуть, для всіх вчителем. Він був метром миколаївської і союзної фотографії. Ми цю виставку, фотоконкурс присвячуємо його пам'яті. Це буде загальномиколаївський такий маленький фотовиставка, фотоконкурс миколаївський, поки на рівні міста Миколаєва, але потім ми зробимо все українське. Ініціатор створення конкурсу – голова правління Миколаївської обласної організації Національної спілки фотохудожників України Ірина Гузій. До єдиної експозиції об'єднають роботи самого Бориса Панова, які залишились у вдови. Їх буде 25. Друга частина – це будуть роботи друзів Панова, ті, хто з ним були разом в ті часи. І це будуть не тільки з Миколаєва, це автори з інших міст. І декілька авторів вже нам дало згоду і надсилають свої роботи. І третя частина – це для тих, хто хоче теж показати свої роботи, які виконані в цьому стилі. Це жанровий стиль, документальна фотографія. Переможці, говорить Ірина Гузій, отримають грамоти та можливість повчитись мистецтву фотографії у професійних фотографів. А основна мета конкурсу – показати, що світлини можна роздивлятись не лише у соціальних мережах. Ця виставка, ідея її полягала в тому, щоб наших миколаївців привчати до фотографії високого рівня. Та дуже добре, коли зображена гарна бабочка чи красива дівчина, але дуже потрібно, щоб люди розглядали знімки, фотографії, світлини, на яких треба постояти і подумати. Прийом заявок на участь у конкурсі імені Бориса Панова закінчується 5 листопада, а фінальна виставка відбудеться 21 листопада у виставковій залі міського палацу культури. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз передаю слово студії «Нового дня» та своїм колегам Олені Клепі та Ірині Федоровській. І прощаюся з вами, зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:00.